Всім добрий день. Так, четвер, 11 година розпочинається розвивальне корекційне заняття каскарики на зв'язку. Будь ласка, хто мене бачить, чує, напишіть, як мене видно, чутно. Чи добре мене чутно, бо в нас є іноді такі курйози випадкові трапляються. Напишіть, будь ласка, як мене видно, чутно. Так, бачу, з'являється оченята. Всім привіт, добрий день. Так, вітаю вас з першим днем зими. Так, скоро вже Новий рік. Я вже підготувалася. Ось ми поставили ялиночку з нашою колежанкою. Ось так прикрасили. Так, можливо, хтось вже теж приготувався до Нового року. Я бачу вже у віконечках. У деяких людей гірлянди висять такий настрій же новорічний. Так, приєднуйтесь, будь ласка, приготуйтеся. Я нагадаю вам, що треба приготувати до заняття, бо в нас буде частина арт такої майстерні. В нас нам потрібно кольоровий папір блакитного кольору, можливо, білого, в кого нема, А4. Крупа, в мене кукурудза, так, ось така кукурудзяна крупа. Можна взяти пшоно. Клей, звичайний такий ПВА-клей. І ми наприкінці заняття, як завжди, зробимо своїми ручками щось цікаве. Дітки так зроблять. Так, ще, будь ласка, приготуйте дзеркальце. Якщо нема, нічого страшного, можна просто підійти потім до нього. Так, чекаю ще хвилиночку, трішечки. Так, хто з нами, пишіть, будь ласка, хто з нами, хто приєднався, будь ласка, щоб в нас був зворотній зв'язок. Ми вже вийшли на такий рівень онлайн. Дуже вам дякую, мамам, які пишуть, відповідають. Так, ну що ж. Давайте ми з вами привітаємось. Так, готові? Дітки, я скажу привіт тобі. Твій привіт летить мені. Ми, хороші друзі, привітаємося, друже. Так, давайте помашемо ручкою. Дітки, помашіть мені ручкою. Ось так, молодці, дякую. Ось серця полетіли, так? Всім привіт, всім привіт, добрий день, добрий день. Хто з нами, будь ласка, напишіть, хто приєднався до нас. Напишіть, будь ласка, як ваш настрій, який ваш настрій, як ви себе почуваєте зранку. Мій настрій сьогодні дуже класний, новорічний такий, бо в нас вже так ялиночка вже відчувається, що наближається свято. Так, ну що ж, я хочу, дітки, щоб ви зараз, ми таку зараз пограємо гру, називається «Чарівне ім'я». Чарівне ім'я – таке незвичайне ім'я. Всіх нас є ім'я, так? В мене Тетяна, когось тата, Паша, Настя, Софія. Але є незвичайне ім'я, яким, можливо, мама вас називає, вам дуже подобається це. От скажіть, яке це ім'я? Як би ви хотіли, щоб вас називали цілий день ось таким ім'ям? Напишіть, будь ласка, мені в чат. Так? Як би ви хотіли, щоб вас називали? Напишіть, будь ласка. Ну, наприклад, я хочу, щоб мене називали Тетяночка. Цілий день, так? Так, а як вас називає мама? Напишіть, будь ласка. Чарівне ім'я. Скажіть мамі, як вам якесь писливо, можливо, ластівка, можливо, якось лагідно вас мама називає. Скажіть, будь ласка, матусі, а мами напишуть мені, як вам подобається, як вас називає мама, рідні, будь ласка. Так, чекаю відповіді. Будь ласка, мамочки, напишіть, як ви називаєте лагідно свою дитину.
таким чарівним ім'ям. Так, чекаю відповіді. Так, чи гарно мене видно, чутно? Будь ласка, напишіть. А ще напишіть мені декілька слів, так, можливо, про себе. 2-3. Настя, Наня, так? Тобі подобається, щоб тебе називали Наня. Так, дуже цікаво. Дякую, Тетяна, що написали. Так, а ще, Настенька, а скажи, будь ласка, як ти можеш, які якості в тебе є, яка ти? Ну, наприклад, я себе характеризую доброзичливою, доброзичлива, лагідна, добра. А що ти можеш сказати про себе? Що ви можете, дітки, сказати про себе ще? Ось чарівне ім'я, а ще які якості у вас є? Можливо, ви помічники, так? Можливо, ви добрі теж буваєте, так? Скажіть, які у вас якості є? Скажіть мамі, а мами напишуть мені. Будь ласка, які у вас є якості? Можливо, одним словом, бажано більше, так? Ну, хоча б три слова. Настенька, яка ти? Можливо, красива, так? Красива, лагідна, так? Яка ти ще? Скажи мамі. Так, ти готуєш торт. Вікачка, теж приєдналась до нас. Віка, добрий день. Добрий день. Віка, скажи, яка ти, Віка, теж? От нас Настенька готує тортик, так? Вона такий повар вже в нас. Вікачка, що ти можеш про себе сказати? Давайте познайомимось ближче. Що ти можеш сказати про себе? Так. Дякую, у нас чудова ялинка, так. Що ти можеш ще? Ще декілька слів. Скажіть про себе. Ну, які ви? Які ви? Скажіть мамі. Так, а мамам я скажу, що самооцінка формується у дітей до 9 років, тобто, а формує її батьки. Ось що дитина чує від батьків, так, вона не знає, яка вона, а дзеркало – це її батьки. Батьки кажуть, яка дитина. Ось як вони кажуть, так і дитина себе почуває, і так вона вважає про себе. Так, Аня говорить, що вона особлива. Так, тому кажіть, будь ласка, більше слів, хваліть дітей своїх. А вже ж за явні речі, якщо помічайте ці речі, можливо, там, вам щось дитина допомогла, щось вона зробила правильно. Помічайте та хваліть її. Так, бо формуєте самооцінку ви до 9 років. Добренько, молодці. Ну що ж, а ще до нас завітав, до нашої кімнати. Так, дякую. А, добрий день, я ділюсь, так? Вікачка, вона... Я ділюсь, ти молодець. Тобто ти не жадібна, молодець. Так, дуже дякую. Так, ну що ж, ще, можливо, хтось нам напише. А зараз дивіться, хто до нас завітав. Хто це? Це сонечко, так. На вулиці так темно. Так, так, світло на вулички, а вона художниця ще, Віка, в нас, художниця. Дуже приємно з тобою познайомитися, Віка, із матусею, так? Так, і ось це сонечко до нас завітало. І це сонечко, от до нашої кімнати, так, воно допоможе кожному із вас ще розповісти про хороші справи. Які ви зробили вчора, або сьогодні для себе, для друзів, так? А можливо для мами і для тата. Що ви таке зробили корисне ще вчора, сьогодні, так? Настя сказала, що вона ще весела. Настенька, це дуже гарна якість. Ти молодець, так?
Це дуже класно, якщо людина весела. Але всі ми різні люди, так? Всі ми різні. І треба сприймати людей, які вони є. Хтось веселий, хтось не дуже веселий, так? А сонечко питає, що ви зробили вчора? Які хороші справи ви зробили? Можливо, позавчора. Що ви зробили для друзів, для мами, для тата? Ану, скажіть мені. Я, наприклад, зробила позавчора дуже, дуже вкусні млинці для своєї родини. Дуже вкусні, все з'їли відразу. Дітки, а що ви зробили? Можливо, допомогли мамі прибрати іграшки. Так? Ану, скажіть, сонечку, що ви зробили? Яку гарну справу? Давайте, згадайте, скажіть мамі, швиденько згадуйте. Можливо, для друзів що зробили? Хороше. Напишіть, будь ласка, мами. Але, я сподіваюся, мами пишуть відповіді дійсно своїх діточок. Добре? Так. Що зробили ви вчора? Можливо, сьогодні? Можливо, маму обіймали, так? Так, всім привіт. Так, всім привіт. Ну, напишіть. Давайте, хороші справи, які зробили ми вчора, позавчора, сьогодні зранку. Давайте, згадуйте, згадуйте. Так, ну, поки ви згадуєте, я зараз вам прочитаю одну казочку. Називається вона «Турбота». Тату, а що таке турбота? Сходи до мами, спитай, чи потрібна їй допомога. Матусю, чим тобі допомогти? Я готую сніданок, а ти завари, будь ласка, чай і віднеси до бабусі. Вона у кімнаті в'яже. Бабусю, я до тебе з чаєм. Спасибі. Якраз закінчила одну рукавичку. Тату, я знов до тебе. Ну що ж таке турбота? Дивись, ти до мами прийшов, а вона сніданок готує. Це її турбота про нас усіх. Щоб ми не голодні були. Ти відніс чай бабусі, щоб вона відпочила трохи від в'язання. То була твоя турбота про бабусю. Вона ж в'язала рукавички тобі на зимку. Піклується, щоб тобі взимку було тепло. Це і є, синку, турбота. Зрозуміли, дітки? Настя складала речі. Настенька, молодець. Так? Молодець. Так, дякую, у нас гарна ялинка. Дітки, ви зрозуміли, що таке турбота? Так? Будьте уважні. Можливо, щось треба бабусі допомогти, принести. Можливо, чай заварити. Так? Можливо, мамі допомогти прибрати іграшки. Можливо, тату щось потрібно. Так, це, так ви допоможете, будете турбуватися один про одного. Молодці. Ну що ж, а зараз ми з вами... зробимо невеличку руханку, так? Трішечки розогріємось. Давайте, дітки, встаємо. Так. І я разом з вами, щоб в нас був дуже гарний настрій. Так, встаємо. Давайте згадаємо нашу руханку таку, так? Зарядочку таку. Руки в боки ручки. Нахил вперед, назад, вправо. Вліво пальчиком, щоб нічого ніколи не боліло. Не чую. Ану, скажіть ще. Щоб нічого ніколи не боліло. Бо наше тіло все чує, наші вушки чують. Давайте, мами, теж. Щоб у вас теж нічого ніколи не боліло. Так, руки в боки, нахил вперед. Назад. Вправо. Вліво пальчиком. Щоб нічого не боліло. Ніколи. Молодці. А тепер згадаємо нашу зарядочку таку про хом'ячка. Хомка-хомка, хом'ячок. Мав пухнастенький бочок. Ану, покажіть, де бачок? Де ваше бачко?
Ось так, ану реберце потерли. Бочок, так? Хомка вранці уставав. Ось так, потягушки, потягушки. Щічки, щічки. Носика вмивав. Покажіть щічки. Де ваші щічки? Ось так, вмивав. І носика, отак? Ось так, підмитав швиденько хатку. Так, підмитав, як мете? Ось так, підмитав швиденько хатку, так? І вставав він на зарядку. Ось так, вставав на зарядку. Ану, покажіть, як ви стоїте на зарядку. Давайте, щоб ми, наше тіло не боліло. Ось так, починає присідати. Давайте, ану, скільки ви зможете присісти? Давайте, один. Так, які ваші ножки? Сильні ніжки ваші? Два. Ще. Три. Молодці. Ну, давайте 5 разів. Давайте. 3, 4. Мами, ви теж можете поприсідати. Це дуже корисно. І 5. Молодці. Так. Дуже важко присідати. Треба трішки пострибати. Пострибали, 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 пострибали. Молодці. Ось таку ми гарну справу сьогодні зробили. Зарядку. Так, таку руханку. А дивіться, що в мене ще є. Така ще новорічна в мене торбиночка. Дивіться, що тут намальовано. Так, Дід Мороз такий, так, ялиночка. І тут в мене торбиночки ось такі три кульки. Дивіться. Ось такі три кульки. Так, три кульки. Зелений, жовтий та червоний. Нічого вам не нагадує? Світлофор не нагадує? Так? Дивіться, коли я буду доставати зелений колір, то треба стрибати, плескати, бігати. Можна навіть кричати. Привіт, сусіди! Зрозуміли? На зелений колір ми бігаємо, плескаємо, тупотім. Тупо-тупо-тупо-тупо. Так? Червоний колір ми мовчимо. Ми замираємо ось так. Тихо, тихо, замерли, да? Ось так. А жовтий колір ми обіймаємо. Хто поряд? Хто поряд? Мама? Обійняли маму. Ну покажіть, як ви обіймаєте маму. А мами обіймають своїх діточок. Ось так, обійняли. Запам'ятали? Жовтий. Обіймаємо маму. Червоний. Нічого не робимо. Нічого не робимо. Просто замерли ось так. А зелений ми тупотім. Тупо-тупо-тупо-тупо-тупо-тупо. Так? Тупотіли. Так, ось так. Туп. Ось так, молодці. Ну що ж, я ось так змішую. І достаю ось так. Так. Оп! Що треба зробити? Що треба зробити? Жовтий, обіймаємо маму. Хто поряд? Бабусю, тату. Обіймаємо швиденько. Обійняли? Молодці. Так. Що ми робимо? Побігли, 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 побігли. Плескаємо, кричимо. Ось так, ось так, ось так, ось так. Бігаємо, бігаємо. Молодці. Так, зараз. Оп. Що ми робимо? Що ми робимо? Знову обіймаємо маму. Молодці. Оп. Так, не рухаємось. Не рухаємось, бо це червоний. Так, оп, знову обіймаємо маму. Обіймаємо маму. Так, оп, що ми робимо? Не рухаємось. Ану, замерлось так. Не рухаємось. Зелений, що ми робимо? Побігли, потупотіли ніжками. Тупо-тупо-тупо-тупо-тупо-тупо. Молодці. І ще, оп, що ми робимо? Замерли, не рухаємось. Так. І останнє. Жовтий колір. Що ми робимо? Жовтий. Згадуємо. Так, молодці, обіймаємо маму. Так, мамочки, будь ласка, напишіть, чи обіймали вас дітки? Напишіть, будь ласка. Так, чекаю. Чи виходило, чи вони... Уважні були? Так, будь ласка.
Ну що ж, а зараз далі розвиваємо свою увагу. Сонечко не прийшло само, воно прийшло зі своїми друзями, ось такими пухнастиками, так? Ось такими пухнастиками. Дякую, Оля, що ви відповіли мені. Дякую, Оля, за обіймала, так? А тупотіла ніжками? Ніжками тупотіли? Бігали сусідів? Привіт передавали сусідам? Так, будь ласка, пишіть. Так, а ось такі в нас пухнастики. І зараз я ось тут будемо розвивати свою увагу. Так, енергічно порухались. Дякую. Дякую. Так. І зараз, дітки, дивіться, вони різні кольорові, так? Дивіться, в мене є зелений. Так, гарно видно. Зелений. Фіолетовий. Білий. Так, білий. Ще в мене є жовтий такий. Дивіться, який красивий. Жовтий. Так. Жовтий і червоний. Це такі з веселки, так, кольори. Красиві такі. Так, а тепер дивіться уважно. Запам'ятайте, бо я зараз буду одного такого пухнастика забирати, а ви мені скажете, який зник. Зелений. Прибирайте коментарі поки що. Тупотіла, але трохи неуважно. Будемо розвивати. Нічого страшного. Будемо робити ці вправи, розвивати увагу. Так, ви можете це робити і вдома, наприклад, якщо вам буде, якщо буде час. Так, зелений, фіолетовий, дітки, зелений, фіолетовий, білий, жовтий, червоний. І ось так я прибираю. Сині непомітно, так? Добре, я так, сині непомітно. Я його заміню. Так, зроблю заміну. Помаранчевий. Видно? Помаранчево. Ось так. Ось так. Так. Зелений, помаранчевий, білий, жовтий, червоний. Червоний, жовтий, білий, помаранчевий, зелений. Запам'ятали? Так. Я закриваю. Ось так. Ховаю один. О, який зник? Якого нема, хто мені відповість? Але тільки дітки відповідають, а мами тільки пишуть. Так? Який тут був колір? Хто згадає? Так, чекаю відповіді. Це жовтий, так? Жовтенький, молодці, хто відгадав. Жовтенький. Настінька, жовтий, молодець. Настя, молодець, жовтий, так. Жовтий, ще, дивіться. Червоний, жовтий, білий, помаранчевий, зелений. Я закриваю ось так. О, кого нема? Хто зник? Який? Так, дітки, який? Хто тут? Отут був. Якого кольору? Пухнастик. Так. Так, жовтий. Молодець, Вікачка. Віка, молодець, Віка. Вікторія, так. Це білий зник. Ось так, білий. Білий. І давайте ще раз. Дивіться. Уважно дивіться. Ось я затуляю ось так. Оп. Який зник? Ну, швиденько пишіть мені. Який зник? Хто? Ну, хто зна? Хто? Хто відповість? Чекаю відповіді. Так, молодці, це червоний, червоненький ось такий, молодці. Так, будьте уважними, добренько, слідкуйте. Так, Настенька, молодець, Анечка, червоний, молодець, Анечка, молодець, уважно,
Уважно. Всі уважні, дітки такі. Молодці. Ви дуже мені допомагаєте. Ми з вами сьогодні робимо дуже гарну справу, бо ми будемо розумничками, так? Коли все будемо помічати, будемо уважними. Так, а тепер, дітки, я хочу вам загадати одну загадку. Але дуже, будьте дуже уважні, добре? Зараз я ось так поправлю. Будьте уважні. Загадка. Так, діти, значить, загадка про найважливішу людину. Анечка, молодець. Так, важливішу людину на землі. Слухайте уважно. Ця людина ще дитина. Але це дитина дуже добра і гарна дитина. Вона завжди намагається допомогти іншим. Дуже старанна в різних справах. Так? Як ви думаєте, хто ця дитина? Як ви думаєте? Немає її тут? Ось тут. Така дитина. Ану, подумайте. А відповідь ми запитаємо в дзеркальця. Хто приготував дзеркальця? Ану, подивіться. Ану, подивіться. Візьміть в руки дзеркальце і промовте. Світ, мій дзеркальце, скажи, хто це за дитина? Що це за дитина? Ану, подивіться. Що ви там побачили? Якщо є велике дзеркало у вас, ану, подивіться, про яку дитину це мова йде. Ану, подивіться, що ви там побачили? Кого ви там побачили? Оце і відповідь на вашу загадку. Оця дитина. Так? Дітки, вийшло? Відгадали загадку? Про яку дитину я казала? Подивились в дзеркальце? Оця дитина допомагає іншим. Дуже, дуже старанна, так, в різних справах. Оце є ви. Ви всі такі гарні, добрі, хороші. Я вас дуже люблю, дуже сумую за вами. Ви вже такі навіть дорослі. Ви молодці, так? Ну що ж, отаку ми зробили, відгадали таку загадку. Так, а тепер ми з вами ще пограємось в пальчикову гімнастику. Давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Багатоніжки. Ану, дивіться, як ходять багатоніжки. У багатоніжок багато ніг. Так? Ану, давайте, як вони ходять? Вони ходять ось так, як павучки. Так? Ану, давайте. До краю столу. Ось так, пішли, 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 пішли. Багатоніжки зробіть. Ось так, а ну як ви ходите? Є всі ніжки у вас працюють? А ну давайте походимо ще. Це були багатоніжки, молодці. А тепер двоніжки. Двоніжки ходять на двох ногах, ось так. А ну пішли, ось так вони ходять. Так, а тепер до кінця, ось так, прямісінько, до кінця столу. Ось так, молодці, ходимо, ходимо. Виходить у вас ходити? Ось так, молодці. А тепер зробимо слонів. Слони ходять на чотири ніжки і хобіт в них. Середній палець, він ось так, як в них хобіт так є. Да? Середнім пальцем не торкаємося столу. І ось так вони ходять. А ну, виходить чи ні? Ось так. А середній палець, він не торкається. Він як хобот. Ось так. Молодці. Ходимо, ходимо, ходимо. Розвиваємо пальчики. А тепер ще пограємо в одну гру. Я вмію виконувати ось таку вправу. А ви, будь ласка, спробуйте повторити. Я перегортаю млинці на потельні. Так? Щоб вони були смачні, рум'яні. Дивіться. Одна долонька в мене ось так лежить. Зверху, а друга перевернута догори. І я ось так міняю, ось так млинці перегортаю. Давайте ви спробуєте зі мною. Це дуже корисна вправа. Вона не легка, але вже вам пора її робити. Так? Давайте ось так перегортаємо. Вона розвиває наш мозок.
Давайте. Ось так. Перегортаємо млинчики. Один, а другий навпаки, до долоньку. Так. Раз, два. Раз, два. Виходить чи ні? Так. Повторюйте. Раз, два. Раз, два. Ось так. Одну догори, одну вниз. Ось так. Молодці. Перегортайте. Так. Тепер швидше спробуйте. Так. Ось так. Така гімнастика у нас. Молодці. Напишіть, мами, чи виходить у діток, чи ні. Якщо не дуже, тоді кожен день на кухні або за столиком робіть цю вправу, вона дуже корисна. Молодці. Ну що ж, приступимо до арт-майстерні. До нас сьогодні завітало сонечко, так, запитувала, які ж ми робили справи, так? Давайте ми зробимо сонечко, щоб в нас був гарний настрій сьогодні, так? І завтра, і післязавтра, щоб ми так посміхалися, ми з вами зараз зробимо сонечко. Так? Давайте. Беремо блакитний. У кого є білий, у кого блакитний, у кого інший є колір. Головне, щоб було видно сонечко, бо ми його будемо посипати жовтою крупою. Малюємо коло. Невелике коло. Дітки, самі намалюйте коло. Так? Ось так. Так, коло виходить. Настя, ти молодець. В тебе виходить. Добре, тоді роби, треба робити, але все одно роби з мамою кожного дня, ось так. А потім буде складніше у нас завдання, так, будемо робити. І робимо такі промінчики від сонечка. Спочатку олівчиком, а потім ми там будемо клей наносити, так, мастити. Ось так. Малюйте свої промінчики. Мами допомагають, але за них не роблять, за дітей не роблять, так? Беремо клей і будемо мастити ось тут отак. Спочатку. Посередині мастимо коло, там де ми намалювали коло. Ми це коло зафарбовуємо клеєм. Так, сонечко гарне, воно жовтеньке, щоб нам було тепліше, щоб в нас був гарний настрій, так? Хоч на вулиці не так вже і тепло, вже морози, навіть сніг випав перший. Так. Ой, так. Мастимо, мастимо. Дітки, ви ж полюбляєте мастити, так? Ось там клеєм. Ось так. Молодці. А тепер і промінчики клеєм. Дивіться, я ось так беру і проводжу ще по промінцям, які ми намалювали. Клей. Гарненько, гарненько. Так, молодці, молодці, дітки, які роблять це, молодці. Ось так, щоб у нас було гарне-гарне сонечко. Його потім можна буде поставити в кімнаті. І беремо крупу і посипаємо. Пам'ятаєте, як ми сипали? Ось так сипемо жовтеньким, ось так. Можна кулачком так от брати, прямо ось так. Долоньку, ось так. І посипаємо багато-багато. Так. І воно приклеїться тільки там, де клей. Ось так, сонечко наше. Сипемо, сипемо, сипемо. Ось так. Так, гарно, гарно, гарно. І натискаємо. Ось так. У кого є пшоно, то ж теж можна пшоном посипати. А потім я це все висипаю назад зайве. Ось сюди. Ось так.
Дивіться, як в мене вийшло, яке в мене сонце вийшло. Так. Гарне? І у вас теж гарне сонечко зараз вийде. Ось таке сонечко. І зараз я приклею оченята. Якщо нема штучних очей, можна пластилином, теж чорним. Але в мене тут є декілька оченят. Так. І я ось тут роблю сонечко оченята. Так. Щоб воно дивилось на мене. Так, і роблю з червоного кольору посмішку. Ротик, так? Трішечки відщиплюю. І ось так я роблю. І ось таку посмішку. Ось таку дужку. Ось така посмішка. Щоб у вас був завжди гарний настрій, веселий, так? Щоб ви згадували про наше заняття. Дякую. Гарне сонечко. Ось таке сонечко вам посміхається, дітки. Так, виходить? Так, нехай моє сонечко і ваше сонечко вас оберігає, гріє, щоб у вас був дуже гарний настрій. Дякую вам, дорогенькі, що приєдналися до нас. Гарного вам дня. Дуже дякую, що ви пишете мені, що у нас є зворотній зв'язок, у нас такий вже рівень вийшов. Дякую, матусі, вам велике. Чекаю ваших поробок, чекаю ваших сонечок. Заходьте на Family Nest на сторінку. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені особисте повідомлення. Дякую вам, до нових зустрічей, до побачення.